В українському перекладі «Таємний щоденник Адріана Моула» «Сью Таунсенд», на якому виховувалося кілька поколінь британців, вийшов у 2013 році. Основні проблеми Адріана Моула. Йому здається, що він самотній. Перше кохання сприймається як останнє. Знайти себе у байдужому світі практично неможливо. Дорослі його не розуміють і навіть не намагаються зрозуміти. Цей твір динамічний, відвертий, іронічний. Тут багато комічних ситуацій, правдивих проблем, притаманних і нинішнім одноліткам Моула. Адріан Моул дуже схожий на Сью. У мріях він теж письменник. Історія про Адріана Моула написана у формі щоденника, в якому 14-річний хлопець ділиться власними хвилюваннями та мріями. Записує спостереження і думки про себе, родину, життя. Герой видається справжнім, бо все навколо справжнє. Він пише вірші, дивиться телевізор, переживає розлучення батьків. Потерпає від бідності, дружить і свариться з друзями. Закохується та розчаровується, страждає від комплексів, як і більшість його однолітків. Думає, що ніхто не розуміє, при цьому вважає себе обдарованою особистістю. Називає себе інтелектуалом. Оточення не розділяє його думки та не сприймає хлопця всерйоз. Цикл творів про Адріана Моула насправді не про підлітка та його життя-буття, а про весь світ навколо. Очима Адріана читач бачить усю масову культуру Великої Британії. Програми на BBC та трансляція весілля принцеси Діани, реклама вітамінів і соціальні проблеми, неблагополучні райони та партійні вподобання сусідів. Сью Таунсенд не ідеалізує персонажа. Він мудрий і доброзичливий, цікавий і спостережливий, водночас смішний і наївний. Адріан часто обманює і приховує свої вчинки. Моуліана дорослішала разом з головним героєм. У першій книзі йому було майже 14. А в останні 40 років. Він подавав надії, а виріс звичайною пересічною особистістю. Багато хто вважає його невдахою, єдина зброя якого – сарказм. І з ним трапляється все найгірше, що тільки може статися в житті. Адріан – людина, яка поступається, програє і втрачає. Читачі одночасно сміються і співчувають герою, бо авторка майстерно використовує гумористичні та сатиричні засоби.